вітає народна програма «Знак якості». Проект, що не співпрацює з рекламодавцями, а створений заради споживачів України на гроші телеканалу «Інтер». Про продукт, який ми сьогодні перевірятимемо, говорять, що ним неможливо зіпсувати кашу, легко лікувати кашель або робити косметичні маски. Сьогодні наш піддослідний – масло солодковершкове жирністю 73%. Згідно з держстандартом, вершкове масло виготовляють винятково з коров'ячого молока або з продуктів його переробки – вершків чи сухого молока. Виробник може додати амінокислоти для підфарбовування. І головне, у маслі не має бути рослинного жиру. Залежно від жирності, масло поділяється на екстра, селянське, бутербродне і топлене. Наш герой масло селянське повинно мати жирність не менше 72%. Все, що нижче, це вже не селянське, а інший вид масла. Яким виробникам довіряють споживачі, а в яких сумніваються, запитаємо у них самих. Ну, в принципе, иду покупать сейчас на кассу масло «Волошковое поле». Мне оно очень нравится и по цвету, и по вкусу. И вообще, мне интересно, какое должно быть масло, желтое или белое? Я покупаю масло всегда «Кахма», потому что моя семья привыкла, и все мы любим его. А вообще, обычно я покупаю масло «Фаворит», но вот, я думаю, не одна я столкнулась с такой проблемой. Его иногда невозможно намазать на хлеб, оно крошится. Ну, это вообще нормально для масла или это что-то с качеством? Я не ярая поклонница масла, в основном добавляю его только в кашу, то есть там 2-3 раза в неделю. Поэтому оно у меня в морозилке хранится. В основном отдаю предпочтение масла «Гармония». Вот меня интересует вопрос, вообще его безопасно держать в морозилке длительное время? Отже, сьогодні перевірятимемо солодковершкове масло 5 торгових марок. Волошкове поле, гармонія, кахма, молочне кружево, фаворит. Збираємо зразки. Один холодильник залишаємо у супермаркеті, аби смак масла оцінили народні дегустатори. Найкраще домашнє і смак дійсно природній. Два інші відправляємо на експертизу. Не виключено, що тут є якісь добавки. Та хімічний аналіз. Обнаружено наличие немолочних жиров. Усі зразки оцінимо за п'ятибальною системою. У кінці програми оцінки за кожен етап підсумуємо. Переможцем програми «Знак якості» стане той зразок, що отримає найбільше балів за сумою усіх трьох випробувань. Вершкове масло – не лише поживний, а й корисний продукт. Особливо для шкіри, волосся, очей та кісток. У ньому багато вітамінів, кальцію, а ще незамінних амінокислот, які так потрібні нам для нормального функціонування організму. Звісно, є у маслі і холестерин, якого так побоюється більшість людей. Але, як запевняють фахівці, шкідливим він стає тоді, коли зловживати жирною їжею, а 1-2 бутерброди вам не зашкодять. Так само, як і нашим народним дегустаторам, яких ми запрошуємо на дегустацію масла солодковершкового жирністю 73%. Вперед! Усім народним експертам ми роздали по жетону. Його людина має залишити на столику з маслом, яке вона вподобає найбільше. Якщо ж достойного зразка не виявиться, дегустатор може не голосувати. Україна має відносно новий стандарт виготовлення масла вершкового. Він запрацював у 2006 році. Саме тоді були узаконені спреди, суміші рослинних і молочних жирів, а виробникам справжнього масла заборонили використовувати будь-які немолочні жири та вершки. На наших 5 столах сьогодні масло солодковершкове селянське. Чи прийшлося воно до смаку народним дегустаторам? Найбільш сподобався масло під номером 5 за консистенцією, за запахом, за смаком і таке враження, що виготовлено за домашнім рецептом. Віддала перевагу товаровиробнику під номером 3. Найкраще домашнє і смак дійсно природній. Мені сподобалось масло під номером 1, бо воно дуже ніжне і воно мені чомусь таки нагадує смак молока. Я не знаю взагалі, як воно повинно смакувати, але я полагаю на свої смакові відчуття. 3 – це те, що треба. Результати народного голосування. Виробник масла номер 1 – 7 голосів, другий столик – 5 голосів, третій – 6, четвертий – геть погано –
цілковитий нуль. І лідер сьогоднішнього голосування – виробник масла солодко-вершкового номер 5. 15 голосів. Голоси народних дегустаторів пропорційно ми перевели у п'ятибальну систему. І після першого етапу маємо одноосібного лідера. Це фаворит. У Волошкового поля 4 бали. Трійку отримало масло від Кагми та Гармоні. І нуль у молочного кружева. Для виготовлення 1 кілограма масла необхідно 25 літрів молока. Стільки ж масла можна зробити із 3,5 літрів вершків 30% жирності. Далі у знаку якості ви побачите. Я б радила купувати масло в упаковці. Масло має бути або білого, або жовтуватого кольору. Витримується класична технологія виробництва масла, яка описана ще в старих книжках по технології. Вершкове масло – один з найпопулярніших харчових продуктів. Проте з ним відчайдушно конкурують більш дешевий маргарин та молочно-рослинні суміші. Навіть якщо на пачці написано «масло вершкове», це ще не гарантує якості продукту. Втім, уберегтися нам, споживачам, від фальсифікату досить таки легко, якщо знати прості основні правила. Найперше, коли ви берете пачку до рук, то шукайте надпис «ДСТУ». Інколи великими літерами написано «масло вершкове», а на звороті – дрібненьким шрифтом можна прочитати «спред солодковершковий». Будьте пильними. Йдемо далі. Візьміть пачку масла з полиці і натисніть на неї. Якщо вона навіть злегка продавлюється, то перед нами швидше за все фальсифікат, тобто маргарин або спред. Не соромтеся понюхати масло. Якщо ви не відчуваєте характерного запаху молочного, то очевидно, виробники додали сюди забагато консервантів та ароматизаторів. Зазирніть всередину пачки і подивіться на колір масла. Масло має бути або білого, або жовтуватого кольору. Якщо колір викликає у вас найменшу підозру, візьміть іншу пачку від іншого виробника. Якщо ви купуєте масло не в пачці, а на вагу, зверніть увагу на зріз. Він має бути глянцевим. До речі, за такими показниками, як запах, колір і консистенція, перевірятиме 5 зразків масла вершкового 73% наш сьогоднішній експерт. Його вердикт до вашої уваги. Тамара Рашевська, доктор технічних наук, професор університету харчових технологій, викладає розділ маслоробство, має понад 40 патентів. Перший зразок експерт оцінила досить позитивно. Колір і консистенція були в нормі. Втім, зауваження до цього виробу таке є. На зрізі видно невпрацьовану вологу. Тобто дрібні краплинки вологи. Масло не буде гарно зберігатися. Швидко можуть пройти мікробіологічні процеси окислення. Такі ж претензії і до другого зразка. Окрім цього, експерт відзначає і деякі інші вади масла. Занадто висока температура пастеризації. Тому відчувається витримання.